Нова, яскрава та сучасна. У Божедарівці у розпалі реконструкція опорного ліцею. Ремонтники повністю завершили демонтажні роботи, нині оздоблюють триповерховий навчальний корпус зсередини. Як змінюється заклад, дивіться в наступному сюжеті. Не бачив капремонту понад 40 років. Божедарівський опорний ліцей осучаснюють вперше. Підрядники обіцяють, після завершення капремонту заклад зміниться кардинально. Коридори стануть світлішими завдяки великим вікнам, а приміщення пофарбують у приємний колір. Сама навчалася в цій школі, пам'ятаю цю школу ще з 96-го року, коли пішла в перший клас. В цьому році цій школі виповняється 40 років. Вона, ну, така в нас не дуже стара, але вже і не молоденька. Для неї такий подарунок роблять. Чекаємо від нашої школи більш продвинутих класів. Для дітей, щоб більше розвиток був. Будівельники вже утеплили будівлю зовні, замінили вікна, перекрили дах та завершили демонтажні роботи. Нині вирівнюють стіни, прокладають інженерні мережі, охорону та пожежну сигналізацію, завершують опалювальні роботи. Трудові класи будуть реконструйовані, теж нові станки, нові для робот, столова буде. Тоже з новими мармітами, з новими печами, з новою вентиляцією, новий спортзал буде. Крім цього, класи будуть оснащені новими меблями та сучасними мультимедійними дошками. Ми робимо все, щоб дітям було цікаво ходити до школи. Нова будівля буде яскравою, оснащена останнім сучасним освітнім обладнанням. Також поруч з цією школою є одноповерхова будівля, в якій будуть зроблені приміщення для дитячих гуртків, а також приміщення для проживання педагогів. Вчителі та учні ліцею з нетерпінням чекають на відкриття оновленої школи. Я хочу саме перше побачити свій географічний кабінет, саме болюче, що там є, яке обладнання, яке устаткування, тобто, що я можу тоді, дивлячись на це, дати дітям. Це буде зручніше, ну, буде якось веселіше навчати уроки, ну, слухати. Після реконструкції у Божедарівському ліцеї навчатимуться 420 учнів із семи навколишніх населених пунктів. Марія Трибошенко, Open News, телеканал «Відкритий».